навіть по-іншому сформулював. Ми не готові навіть думати про це, поки він не виведе війська з України. Спочатку вони повинні вивести війська з України, а потім вже ми повинні думати над форматом, як далі з ними говорити, в якому форматі, з ким, хто повинен бути свідком, хто з ким в цілому можна говорити з цієї сторони, коли довіри ніякої немає. Тому перш за все вони повинні вийти, щоб говорити про дипломатію, вийти з усіх наших незалежних територій. Я можу побажати Південній Кореї тільки позитивного. Я дуже позитивно до вас ставлюсь. Все, що ви прийшли, держава сильна, смілива, дуже технологічна, дуже крута. В ваших викликах, хочу, щоб ви знали, що в ваших викликах ми знаходимося на вашій стороні, і тут у нас без перебільшення немає ніяких вагань. І я думаю, що важливо людям Південної Кореї розуміти, що сьогодні, коли ми звертаємось за допомогою до Південної Кореї, просто щоб Південна Корея згадала, коли їй потрібна була допомога, і як світ, і як держави допомагали Південній Кореї. І щоб Південна Корея зрозуміла, чи змогла б вона сама без допомоги. Або якщо б змогла, то якими жертвами. І щоб просто розуміти, чому ми звертаємося за допомогою. Не тому, що ми слабкі. І ви не були слабкі. А через те, що ми хочемо просто зберегти більше наших людей, і тому потрібно чим захищатись. І тому через це ми звертаємось за допомогою, тому що думаємо, що ви нас дуже, дуже добре розумієте.